Сьогодні, 31 травня, у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем командування десантно-штурмових військ Збройних сил України В'ячеславом Дворніцьким. Загинув В'ячеслав 27 травня у боях з російськими окупантами, визволяючи Богородичне Донецької області. Я в те час служив з його батьком. В'ячеславіка дуже добре знав. В'ячеславік найкращий військовослужбовцем 105-ї бригади, який був дуже порядним військовослужбовцем, був дуже чемним. Він прийшов бригаду лейтенантом, виріс до капітана. Він був дуже хорошою людиною, веселим, хорошим другом. Він ніколи не цурався навіть такої важкої роботи. І коли був, коли потрібно було, він не казав, я там не буду, не піду. Він без розмов пішов виконувати обов'язок. В'ячеслав з перших днів війни захищав нашу Україну. Це офіцер, який присвятив своє життя тому, щоб наша армія, наші Збройні Сили були укомплектованими, достойними офіцерами. Він випускник нашого 25-го ліцею. Ми вчилися разом в 25-му ліцеї, знали В'ячеслава, доволі був позитивною людиною. Він завжди дуже добре знав історію, він добре знав географію. Я з ним сиділа за одною партою якийсь час, і я досі пам'ятаю, як він весь час мені підсовував атлас і каже: «Аня, дивись, дивись, тут те, тут така країна, тут така». І я думаю, що він справді був героєм, і він зростав з самого початку таким героєм. Він закінчив нашу Житомирську політехніку. В'ячеслав – випускник курсів нашого Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. І єдиний син своїх батьків. Він так любив життя, він так любив музику, він займався музикою, він вдома грав на гітарі. Він мріє подорожувати, він хотів бачити світ. Прийшла ця біда, він пишався, що він служить. Він так хотів капітана, він тільки отримав цього капітана. Ми чувствували, що щось буде не так. Позвонили, сказали: «Вам соболезнення». «Які соболезнення? Ваш син поїд». Ми кажемо: «Це неправда, це неправда, він вийде на зв'язок».